Валерій та Ірина Снопко 30 років мріяли про власний будинок. 11 років тому вони нарешті придбали дачу і стали вирощувати курей і фазанів. Якось знайома привезла їм пораненого грача. Вона витягла його з-під коліс власного авто. Нині майже вся країна знає про їхній незвичний будинок під назвою «Садиба Нюшаніково». І живуть тут сороки, ворони, пугачі та інші дикі птахи. Такий собі притулок для пернатих. У Нюшаніково лікують та відгодовують поранених і виснажених птахів. А ще тут живуть 4 собаки та 6 котів. Після реабілітації пернатих випускають на волю, а деякі через важкі травми лишаються назавжди. Буде весело і цікаво, якщо поряд сови і гави.